Дружечки займають свої місця біля дружбів. Ну і усі приготували свої оплески для нашого нареченого. Звичайно, ніхто не знає, що саме відчуває насправді наш наречений. Хвилювання, радість, усе переплелося, адже зараз сюди підійде його половинка, його кохана, наречена. Під ваші гучні оплески і звуки музики. Шановні гості, ще раз гучні оплески для нашої чарівної пари. Ми сьогодні з вами тут зібралися, щоб розділити радість нашої новоствореної української сім'ї. Але насамперед нашим гостям дуже цікаво знати, чи дійсно готові ви до сімейного життя. Що скаже наречена? Вже нема виходу, готова. А наречений? По-любому готовий. Ну то давайте зараз ми переконаємося. Гірко, ваші оплески. Дорогі молодята, сьогодні найщасливіший день у вашому житті. День вашого весілля. Хай ваша любов буде чиста, як сльоза, дзвінка, як кришталь, ніжна, як скрипка і щира, як перший усміх дитини. Ми вас зустрічаємо нашими українськими традиціями. З весільним калачем, який є добробутом достатку у новоствореній сім'ї, ну і весільним рушником. У кожній українській сім'ї є голова. На вашу думку, у вашій сім'ї хто буде головою? Зараз подивимося. Берете двома руками весільний калач. Коли починається музика, ламаєте його. Готові? 3, 4. Підніміть, покажіть. Благословляєм, любі діти, на щастя, долю у житті. Кохання цінувати вмійте, людську повагу поготів. Віднині все діліть надвоє, і сум, і радість, і сльозу. Краси вишневого прибою і листопадову росу. Хай вас веселка обіймає, калина тулиться до ніг і світлу долю провіщає.